кріслі колісному смугу перешкод долає шестикласниця Злата Новак. Попереду – дорожні знаки, а також конуси, які має обминути дівчинка. Допомагає пройти смугу перешкод поліцейська. Воно нормально працювало, але трохи важко було повертати. Треба було так достатньо сили прикласти, але взагалі їхав він нормально. Зазвичай такі люди пережили дуже багато, але ми маємо до них ставитися з повагою, ми маємо їм допомагати, якщо їм важко перевозити себе. Поки одні долають смугу перешкод на кріслі колісному, інші проходять її на милицях. Серед них – Вадим Нестор. Я переходив на милицях, це було дуже складно. Ми маємо бути толерантні до таких людей. Організували смугу перешкод представники департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції, говорить одна із них Ірина Ніколаєва. За її словами, у школах міста захід проводять втретє. Таку смугу перешкод ми підготували, щоб вивчити тему безбар'єрності, яка є досить важливою зараз в нашій області та й в цілому всій Україні. Ми розуміємо, що цю тему треба піднімати, починаючи від діток перших початкових класів. Діти, які проходять смугу перешкод за допомогою тростини, одягають на очі маску. Спочатку я сідав на коляску і їхав, це було не дуже складно, а от друге, коли з тростиною, це вже трохи складніше, тому що невідомо, де перехід і інше. Я думаю, що треба, якщо йде якась людина з інвалідністю, то треба її пропустити або допомогти кудись перейти. Після того, як усі школярі пройшли смугу перешкод, поліцейські в ігровій формі вчать із ними термінологію. Якщо вони будуть обирати неправильний варіант, ми будемо їм пояснювати, чому це так і як вживати правильну термінологію. У нас два класи сьогодні зібрались, 6-й Б і 6-й В. В кожному класі по 36 учнів. Дуже цікавий сьогодні захід, він дуже важливий для нас. І це допомагає нам якби, дітей більше виховувати і всяку командну роботу, і взаємоповагу один до одного. Те саме, що ми приблизно і працюємо на уроках фізичної культури. Долучилися до проведення заходу і працівники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я. Ми підтримали цю ідею з цією смугою перешкод спільно з благодійним фондом, який нам надав крісло колісне, надав нам цю паличку, надав нам весь інвентар плюс милиці для того, щоб діти могли спробувати, що це таке, відчути себе, як відчуває людина, яка має інвалідність. І це, в принципі, зараз дуже важливо, тому що ми бачимо, що більше людей з'являється на вулицях, на візочках, з палицями, з милицями. І ті люди, які пройшли такий, скажімо, міні-тренінг, вони вже будуть інакше до них відноситися. Вони будуть бачити перешкоди, вони будуть прагнути допомогти, принаймні спитати, чи потрібна вам допомога. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.